Радіо НВ. Година технологій на Радіо НВ. Тимур Філоненко та Максим Гребенник. Мікрочіп. Тимур Філоненко, Максим Гребенник, мікрочіп, як сказало тільки що промо. Да, і ти знову це повторюєш, щоб знову почути своє ім'я. Та прізвище в радіоефірі, звичайно. П'ятниця, це значить, що ми виходимо в ефірі, це значить, що кінець вже неділі. І чому б її не завершити обговоренням IT-індустрії взагалі, і що в світі там понавиходило, і взагалі проблеми. Сьогодні ми якраз будемо розглядати проблему, і вже зараз я закликаю вас дзвонити 044-237-03-53 і писати нам у Viber 067-670-20-57 вже прямо зараз, навіть поговорити, не почувши тему. Просто не почувши тему. Я хочу поговорити. Просто поговорити, і сьогодні ми обговорюємо таку проблему. Чи заважають вам маркетинговий шум при виборі вашого гаджету або побутової техніки, або будь-чого те, що ви купуєте. Що таке маркетинговий шум? Ви, напевно, нещодавно бачили презентацію компанії Samsung. Так? Або принаймні чули про наявність такої презентації, про те, що випустили Galaxy S20, так, 20+, і ще Z Flip. І те, що згинається. Так, те, що згинається, розкладачка така. І ось я якраз хотів почати з останнього, оскільки нас переконувала компанія Samsung те, що це дійсно скло. Тобто гнучкий екран, що робилися іншими компаніями, тією ж Samsung, наприклад, Galaxy Fold, коли вони зробили свій перший гнучкий смартфон. Вони використовували фактично пластик. Якщо ви пам'ятаєте ще часи, коли були резистивні екрани, так, тобто не сенсорні, а саме резистивні, які від... От як його описати? Він реагував, напевно, на тиск екрану? Чи... Ну, звичайно. Не на тискання, а саме на тиск, я маю на увазі. Це, може, принцип їх роботи. Вони відчували, що на них натискаєш. Ні, зрозуміло, сенсорні теж. Я маю на увазі, що інша ж система роботи. Тобто резистивні, вони більше на те, з якою силою ти. Тобто екран реагував на те, коли ти натискаєш сильно. Сенсорні ж екрани у нас можуть і з маленького дотику реагувати. Я це мав на увазі. І якраз Galaxy Fold використовувало саме такі екрани, тобто пластик, який легко взагалі дряпався, і можна було його пошкрябати і взагалі зіпсувати повністю екран. В Samsung Z Flip вони казали, що цю ситуацію виправили, і вони зробили саме скло. Але завдяки YouTube-каналу Jerry Rigs Everything, так? Взагалі, ну, канал присвячений тому, що людина купляє мобільні телефони і просто їх знищує фактично. Показує, наскільки вони durability, так, в англійської такої є мова, тобто наскільки вони взагалі придатні, витривали. Так, витривалі і придатні до такого використання. І повсякденного використання. І виявилося, що взявши цей смартфон, відкривши його, тобто, ну, як це називається, розклавши, да, телефон, він почав випробовувати його за шкалою Моса. Шкала Моса складається з 10 рівнів від того, що, ну, найменш твердого до найбільш тривкого алмазу. Так, да. Взагалі, що це таке? Це така шкала, як дряпається екран, так? Тобто від двох, ну, це пластик. В тому то і питання, що шкалою Моса враховується, наскільки взагалі тривкі речі, не тільки дисплей. Я зрозумів. Ну, я маю на увазі, що цей канал цю шкалу. Ну, так, да, він його стосував саме до дисплея, шкалу Моса. Відповідно, від найпростішого це тальк, твердість 1, до 10 це алмаз. У нього абсолютна твердість – це 1500. Так, і екран Galaxy Z Flip, він почав дряпатися на другій сходинці. Вже одразу, прямо пластик. І особливо, навіть на відео було помітно, що особливо ніяких, скажімо так, сили цей Джері взагалі не використовував, щоб якось його подряпати.
Потім навіть Samsung. Більше, буквально одразу після цього, щоб ви зрозуміли, він спробував нігтем просто провести по екрану. І виявилося, що завдяки цьому руху він зробив виїмку в цьому в пластиковій частині цього дисплея, так? Так. І відповідно ця виїмка залишиться і надалі при користуванні. Ось такі маркетингові шуми 044-237-0353 та Viber 067-670-2057. Дзвоніть, будь ласка, а то знову вам доведеться копняка так надати. Або знову доведеться нас слухати, або, тільки нас. Так, або нам прийдеться на Нахімова прийти 12 і дати нам копняка, так, обом. Так, чи заважає вам взагалі ось цей маркетинговий шум при виборі гаджетів? Чи взагалі ви в цьому плані резистивна людина, тобто ви цьому якось опираєтесь, або ви все-таки в цьому плані хайпожер, можна сказати, тобто на маркетинг вас дуже легко підкупити. Мене, наприклад, дуже легко на маркетинг підкупити. Алло, представтесь, будь ласка, звідки ви? Алло. Алло. Алло, добрий день, представтесь, будь ласка. Не представтесь. Ну, у нас ще одна людина є, чому ні? Алло, добрий день, представтесь, будь ласка, звідки ви? Що сьогодні у нас зі зв'язком? Я сподіваюся, що наші технарі з'ясують це питання. А поки ми чекаємо від вас телефонних дзвінків на номер 044-237-0353, на Viber нам вже написала Ірина і сказала, що нижня частина телефону від Samsung скло, Джері тестував верхню. Це правда, до речі. Це ми хотіли якраз до цього підвести. Так, що Samsung потім виправдовувався за цю, цей, скажімо так, маркетинговий провал. Але розумієте, в чому питання, Ірина? Samsung позиціонували це дійсно як скло. І в цьому було питання, те, що, скажімо так, маркетинг, який трішки обманює, який все-таки ти купуєш. І якщо ти конкретно, наприклад, Ірина, купилися на саме цю фішку, що це буде гнучке скло, то вас в цьому плані дійсно обманюють. Зараз є, до речі, телефонний дзвінок. Алло, представтесь, будь ласка, звідки ви? Що раз? Алло, представтесь, будь ласка, звідки ви? Ви вже в ефірі. Мене звуть Андрій, я з міста Ніколаїв. Так, Андрію. Мені не мішає маркетинговий шум абсолютно, тому що я покупаю те, що повинно відповідати моїм требованиям. То есть, когда у меня стал выбор покупки нового гаджета, до этого я пользовался китайским Meizu, и сейчас отдал предпочтение все же Samsung, так как китайские аналоги за более низкую цену предлагают более лучшую характеристику, но ты понимаешь, что все-таки Samsung это бренд, и он проработает, хотя бы даже немножко больше, и это уже огромный плюс. Угу. Ви маєте на увазі, що все-таки, навіть якщо бренди грішать ось цим маркетинговим, скажімо так, заманушками, як їх називають, так, то але все одно вони випускають ті речі, які прослужать довго. Ну так, я вважаю, що вони все одно випускають речі качественні, ніж аналоги маловідомі. Зрозумів, позиція цілком зрозуміла. Ну, в принципі, так, по якості збірки ми не можемо нічого сказати проти там Samsung, iPhone, та навіть насправді тих же Meizu. З Xiaomi ми не можемо нічого сказати з приводу збірки. Та і взагалі, ми якби зараз не піднімаємо шміху типу Samsung поганий виробник. Ми ж, ми це сказали приклад. Тільки... Це недавній приклад. Да, це просто помітили нестиковки, да, в тому, що казали під час презентації, що це скло. Скло. Так. А виявилося, що скло, але воно заховано під верхнім, вони називаються Protect Шарок. Layer, або захисний прошарок. І цей прошарок виявляється більше на пластиковий схожий, і який легко продавити, і на ньому залишаються сліди від користування. Ми, до речі, поговоримо ще про інший такий трішечки обман від Samsung, але зараз приймемо телефонний Алло. Дзвінок. Алло, представтесь, будь ласка. День. Так, добрий день. Сергій Хайкал. Сергію. По моєму мнению, маркетинговий шум мешает большинству людей, хотя бы по той простой причине, что если человек не ориентируется в базовых терминах, то он в любом случае будет подвержен вот этим каким-либо маркетинговым бросам. Угу. Например, во-первых, шкала МОС, она нелинейна. Позиция 1, вы правильно сказали, это тальк. Позиция 2 – это кристаллический гипс.
Угу. Так вот, твердость стали по шкале Мооса начинается от 2,5 и выше. Вот. Твердость стекла 3. Так вот, попробуйте обычным ключом, к примеру, металлическим, поцарапать uh-huh. стекло. То есть это, вы правильно сказали, на царапку. То есть если один материал царапает другой, значит, тот, которым царапаете, он тверже. Так. Вот. Поэтому вот 2 – это твердость гипса, а 2,5 – уже сталь. Uh-huh. Вот то, что Samsung сделал, ну, возможно, не хватило времени вот что-то такое сделать. Но вот с предыдущим товарищем абсолютно согласен по поводу бренда. Все-таки, ну, как бы... Їм довіряєш, так? Тобто це бренд не те, що ім'я, а те, що перевірене руками, ви вважаєте? Ну, скажімо так, вероятність попасти намного менше, якщо бренд більш серйозний. А от були негативні в вашій історії моменти, ну, коли ви куплялися на маркетингову замануху? Вы знаете, я очень долго выбираю, и вот попадался я, если я производил покупку по принципу эмоционального включения. Вот если я эмоционально включался, ну да, было, попадал. Угу. Вот. Дякую. Ну не часто, в основном стараюсь думать. Угу. Дякую вам велике за коментар. До речі, з приводу, ось взагалі, щоб завершити тему з Samsung, напевно, і поговорити про презентацію, яка була, S20, до речі, яка ось зараз вже новий телефон, там теж не обійшлося без цих. Ти сказав, що навіть я трошки не зрозумів. Ми з Samsung, якби тему продовжуємо обговорювати. Я маю на увазі, щоб завершити, ну, ми взяли два їх телефони, два маркетингових оці заманухи. Одну ми розклали Z Flip, і зараз можемо S20 да. продовжити і закрити тему. Да, бо ти якби сказав закрити тему Samsung, такий, цікаво, що ми далі будемо робити 40 хвилин? Послухаємо вас, телефонуйте, розповідайте цікаве, щось цікаве. Я думаю, нормально буде. На телефоні поліфонію, да? Так, як в школі, до речі, робили. Так от, нам зараз представили S20 з такою, в принципі, камерою, яку я не міг собі уявити mm-hmm. навіть півроку тому. Я, до речі, ще хотів би, перед тим, як ти почнеш про S20, я ж чому от, зупиняю тебе. У Z Flip знайшли ще одну невеличку ваду. Знову ж таки, це ми з тобою розповіли, що маркетингово вони розповіли, що там скло, там дійсно є скло, його називають Ultra Thin Glass UTG. Але вийшло так, що воно знаходиться під захисним прошарком. І ще один нюанс, який знайшли, але вже з ресурсу iFixit. Вони uh-huh. також взяли собі Galaxy Z Flip і спеціальним порошком обдували апарат, коли відкривали і закривали його. Uh-huh. Цей порошок містив собі, ну, він мав фосфор. Я зрозумів, що він імітував, так? Ні, це він мав фосфор в своєму цьому, ну, складі, так. І відповідно вони змогли потім розкрили телефон так. і просвітили його ультрафіолетом. А, наскільки він, я зрозумів. Що насправді ось ці, значить, щіточки, які мають зчищати бруд, щоб він не потрапляв всередину, не до кінця вдало справляється зі своєю роботою. І буквально за декілька годин користування, в якийсь момент, відкриваючи дисплей, в них потрапило щось під нього, і він просто хруснув посередині. Вау. Це, напевно, це найнеприємніше, що ти можеш собі уявити, коли ти купляєш такий дорогущий телефон з гнучким екраном, ти бачиш, що... Технологія нова. Я бачив, до речі, відео, як, правда, це було не з... Ти розумієш, чому проблема? Ти не встиг ще всім показати свій новий... А він же хруснув. Тобто, ти ж його купив для чого? Ти прекрасно розумів, що це не апарат, яким ти будеш користуватися щодня, і він прослугує звичайно. Тобі там два роки. Як ми з тобою говоримо, що вони там довго зараз працюють. Так. От... Це не з тих апаратів, які має працювати там 100 тисяч років. Вони сказали, 200 тисяч відкривань витримає. А тут буквально за пару годин користування потрапляє якийсь бруд під дисплей і все. І він, а ти ще не встиг всім друзям показати і фоточки зробити. Ну тут, до речі, розумієш, в чому ще питання? Нещодавно Razer робили теж, я бачив відео на Ютубі, як тестували Razer від Motorola. Так, теж телефон, який гнучкий. І просто там же ж
питання в тому, що через те, щоб екрани один до одного не притулялися, не було ось цього тертя, є невеличкий зазор між ними. І просто людина взяла, змоделювала ситуацію, коли такий телефон падає в пісок, ти його просто дістаєш з піска і кладеш собі у кишеню. Після 5 хвилин носіння він просто розкриває цей телефон, і він повністю подряпаний, і навіть в деяких моментах просто вискочили там ці всі пікселі і все інше. Ну, екран потьок, як кажуть. Вау. Ну, технологія, як ми кажемо, молода, але тим не менш цікаво за цим спостерігати. Якраз те, що кажуть, так? Тобто купуйте у нас це за дуже дорого, там за $1000, ми вам даємо телефон, але користуватися ним як нормальним телефоном ви не зможете. Ну, трішечки сакс. Ну, принаймні, довго. Повернемося після новини реклами. Повертаємося до студії Радіо НВ. Радіо НВ нове завжди. Тимур Філонко, Максим Гребенник. Продовжимо говорити про тему, чи заважають вам маркетингові ось ці заманушки усілякі, чи маркетингові ходи. Баляндраси. Я нещодавно таке слово прочитав, класне. Клас, мені теж сподобав. Баляндраси, круто. А що вони роблять, маркетологи? Баляндрасять. Я сподіваюся, до речі, що це, знаєш, немає якогось листа у Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Вони будуть нас за то викреслювати. Штрафи, бо це з моєї зарплати візьмуть, з твоєї – ні. А з моєї так. Да ладно там, кіт наплакав. Ладно, не будемо жалітися. 044-237-0353 та Viber 067-670-2057. Чи заважали вам коли-небудь маркетингові баляндраси, як виразився Максим, а взагалі купувати і вибирати собі гаджет? Може, це було з побутовою технікою? До речі, багато ось цих маркетингових ходів саме з побутовою технікою пов'язані, бо вони розширені, скажімо так, ну, більший у них мас-маркет, так? Тобто людина може не купувати собі мобільний телефон, спокійно з цим жити, але, наприклад, холодильник вже вона купити не може. Ось я нещодавно, до речі, вибирав холодильник собі, у мене зламався старий, і настільки... Дніпр все ж таки згорів. Я чув, що на них 100 років гарантію давали. Ну, бачиш, навіть така техніка, вона інколи ламається. Я тобі дав, у моєї бабці ще досі на дачі є. Ну, давай, до речі, привозь. Але вже запізно, я купив. Ні, сам привозь. Але вже запізно, я купив. От, до речі, ми поговорили про Дніпр, і нам слухач з Дніпра дзвонить. Алло, будь ласка, представтесь, звідки ви? Олексій, Дніпр. Олексію, як вам взагалі заважали маркетингові ходи і взагалі маркетинг? Мішура. Так, маркетинг, вибирати гаджети. Боже, ви такі злі. Ну, цікаво просто. Да ні, я взагалі ждав цю презентацію, я скажу більше. Я ждав, думав, там буде більше новинок, навіть ждав часи якісь нові. Не Active, который там Active Watch 2, которые недавно появились, а какие-нибудь уже более классические, да, но не дождался. В принципе, по телефону Samsung вот этот S20, да, ну прям молодцы, постарались, в отличие от того, что они делали до этого последние два раза. Ну, ценник, конечно, у этого ультра, ну, блин, я ну, не конський, знаю. Ну, конський, від скільки? 1200 починається? 1000 доларів? А ви на секундочку... Я смотрел в гривнах, ценник, по-моєму, около 37 був. 37, так. Ну, приблизно така. 37,999. 10 тисяч. 38 тисяч гривень, якщо округлити маркетинг. Ну, в принципі, ну, так. Я не знаю, стоїть ли телефон цих денег... Ну, от чесно, під великим питанням. Ну, от бачите, як? Це не телефон. Я просто нагадую вам, буквально 5 років тому ми з вами користувалися планшетами 7-дюймовими, а зараз ви кажете про Galaxy S20 Ultra, у якого 6,9 дюймів. Ну, до речі, так. Ти розумієш, як все змінилося? Так, дякую, Олексій. Це мені, до речі, завжди було питання таке в плані того, що чому планшети, які ось були 5 років тому, так 7-дюймові, виглядають більше, ніж зараз 7-дюймові телефони. Дуже незручний форм-фактор. Раніше був більш квадратним, а зараз став витягнутим. От. Ага. І поглинання контенту. І зменшилось рамки по бокам. Завдяки цьому стало приємніше тримати в руках, користуватися апаратами. Ну, я ж кажу, поглинання контенту для саме цього, воно заходить дуже на ура. Алло, представтесь, будь ласка, звідки ви? Доброго дня, мене звати Олександр, я телефоную з Одеси.
Одеса, скажіть нам, будь ласка, Олександре, по-перше, дуже дякуємо вашому, вашій області, так трішечки від теми відіб'ємося, яка зголосилася прийняти наших українців з Китаю. Вона була з перших областей, яка добровільно на це пішла, і вам за це дуже дякуємо. Особливо Одеська на... область. Саме так, Одеська область була. Я особисто брав коментар у речника Одеської обласної державної адміністрації. Ну, ви знаєте, одне діло речник, представник державної влади, а друге діло – це населення. Я не знаю. Ну, будь-якому випадку було непогано з вашої сторони, але давайте повернемось До теми. До теми. Вам маркетингові реклама взагалі і те, що супроводжує гаджет, вам заважає це при виборі? Там техніки. Зазвичай так, дійсно. От нещодавно придбав для себе такий гаджет сучасний, це робопилосос. От прийшов в одну з таких розвинених мереж українських, ну не буду рекламувати. Не буду. От, і особливо хоч, тому, що вони вже, з нами не співпрацюють. Прийшов вже до за конкретною моделлю. От, ну я обрав для себе там Xiaomi. От, але відчуваю, що мені просто намагаються впарити дещо інше. Ну, просто штовхають мене до того, що ви знаєте, а от у цього насправді набагато кращі характеристики і так далі, і тому подібне, і намагалися мене ще там, ну, якби, ну, на більшу трохи суму грошей роззути. Да, дивіться, ну, це рітейл, це вже на совісті самого магазина, а ось при, коли сам розробник каже, що у нас такий телефон, що ви нікого, ніколи такого не бачили. Я скажу вам так, телефон насправді, ну для мене особисто, це все ж таки засіб комунікації. І максимум там я використовую, я прихильник таких, знаєте, старих трошечки моделей, які зазвичай вже виходять з обігу. От я там люблю такі малесенькі моделі телефонів, мені просто з ними зручніше. Я там буквально пару додатків встановлю, тому в принципі, не особливо зважаю за такі новітні моделі, я на них просто не чіпляюсь, вони мене просто не дуже цікавлять. Але стосовно, от я дуже переживаю за те, що там компанія Apple, скажімо, перестала випускати таку модель, як iPad Mini. Адже цей формат, Pocket формат, от Maxi iPad, він просто не влізає нікуди, не в кишеню нікуди, а цей більший за телефон, якби, да, засіб уже такий планшет. І він чудово вміщався в кишеню. Зараз вони перестали його випускати. І у мене взагалі таке почуття, що якийсь такий ретроград. Що для мене вже просто на мене ринок. Знаєте, після 25 таке враження зараз у всіх. Дякуємо вам за дзвінок. Зараз почитаємо трішечки Viber і продовжимо. Я, до речі, що хотів сказати, коментар про Apple. Не хвилюйтесь, вони цьогоріч випустять не 3, а 4 айфони, можливо, навіть 5. І один з них буде iPhone 12 Pro Max, наприклад. Плюс. Pro Max Plus. Боже, да. Там і завдяки цьому він також буде там десь під 7 дюймів, буде ідентично до iPad Mini, єдине, що ціна буде, звичайно, вища. І, звичайно, бо з нього ж можна треба буде дзвонити. А якщо ні, то нагадую, що зараз в зв'язку з тим, що у нас збільшуються руки чомусь за 5 років останні, почали збільшуватися руки, ми почали з більших телефонів поглинати контент, я помітив, що виробники джинсів почали збільшувати задні кишені. Кишені, до речі, так. Ти ніколи це не правда, помічав? Це правда, да. Це да. Правда. Анатолій пише, ніколи не піддаюсь маркетингу. З 2006 року маю вже 20-й смартфон, хворію цим. Завжди обирав саме... Він не оглядач випадково? Прошу? Він не оглядач гаджетів випадково так багато? Цілком можливо. Завжди обирав Samsung, бо знаю техніку, тепер лише Xiaomi. Вже другий. Якість, функціонал, ціна. Іван Лищук, до речі, пише, не погоджуюсь, дозвонюючи про Samsung. Спершу я придбав собі якраз Samsung через рекламу. Він в мене прослужив ледве півроку. Зараз купив Xiaomi за дешевшу ціну і з кращими характеристиками, який вже перевершив Samsung у витривалості. Івано-Франківськ, до речі, Іван Лищук нам пише з Івано-Франківськ. Так, слухай, давай тепер поговоримо про тему, яку ми планували наступною, за ідею. Про Galaxy Z Flip поговорили, про так. Певні вади. Тепер інша маркетингова мішура пов'язана з
пікселями. О, а так. Точніше, Galaxy, Samsung представила Galaxy S20, S20 Plus, S20 Ultra. Ультра, і в останньому, це найбільший з телефонів, в ньому вони презентували 108-мегапіксельну камеру. Так, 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 так. Так. І з стократним зумом, якщо я не помиляюсь. Гібридним так. зумом. Це так. також важливо. Тепер обговоримо ці деталі. А людина вже не дивиться далі все. Гібридний зум. Вона знаєш, бачить 100 крат шори, зум. Шори з'являються, вони не можуть зняти віру про те, що там може бути якась вада, ну, тобто, щось обман якийсь. Давай спочатку про зум, просто... там легше. Давай про зум, да, це простіше, щоб обговорити. В чому полягає питання гібридного зуму, так? Взагалі, гібридний зум – це коли у вас є, ну, телескопія, так? Це звичайний зум, коли, ну, лінза має фізичну здатність збільшувати, ну, відстань, так, картинки. Да, Наближатись. Як це в біноклі відбувається і в інших професійних речах, так? А вже гібридне, ось ця приставка, це вже коли телефончик... Вона називається не гібрид, цифрова. Гібридна – це об'єднання цифрової і оптичної. Цифрової, звичайно, да, я ж про що кажу. Да. Що далі вже, коли гібридна, коли вже закінчуються фізичні можливості, телефон починає включати цифрову, цифровий зум, який просто розтягує картинку у вашому додатку камери. Наближує. Я поясню. У вас у всіх, ну, абсолютно, фактично, в камерах, це вже розтягує. Абсолютно во всіх ваших, у всіх ваших камерах є можливість оптичного, не оптичного, цифрового зуму. Як це робиться? Просто pinch to zoom пальцями. Якщо знаєте цей рух, ви просто двома пальцями наближаєте на дисплеї відстань до вашого об'єкта. Все. Або якщо ви зробили вже відео, ви його на монтажі просто наближайте. Там є такий пункт наблизити. Просто плюсик натискайте. Чи і ви, чи в Інстаграмі два рази називаєте. Двічі клацаєте. На, да? І ви наближаєтесь до зображення. Ось це і є цифровий зум. Відповідно, якість вашої картинки особливо не збільшиться. Так, але розмазать її насправді дуже сильно. І ось це питання було зараз у Samsung S20 Ultra, чи вже як там Ультра, називається. Так, у нього так. В плані того, що фізично він може збільшувати тільки до 10 крат. І все. Да, далі це йде у нього... оптичне збільшення, тобто, відповідно, наближається лінза, і завдяки цьому ви бачите об'єкт ближче і якісніше. Ну, це круто. 10-кратний оптичний зум – це круто, що є. Не у всіх телефонів ця штука є. Це ми це не спростовуємо. Спростовується якраз друга частина, те, що називається 100-кратний зум. Я можу зараз сказати, що в моєму телефоні 50-кратний оптичний зум. Угу. Ну, в нього нема оптичного, але цифровий 50-кратний в ньому є. У тебе так само. Абсолютно вірно. Але знаєш, вони чим, в принципі, можуть компенсувати цей зум цифровий? Щільністю пікселів, мені здається. Якщо там добра лінза, і якщо там добра, ну, сама камера, сама матриця, так, якщо вона здатна зробити таку картинку, яка, ну, як 4К і чи 8К, я, до речі, там вони обіцяли, що воно 8К буде знімати, наскільки я пам'ятаю. Цей перископичний об'єктив знімає 48-мегапіксельний модуль. Так. З діафрагмою f3.5, ну, досить темно, але, умовно кажучи, частіше за все телескопичним об'єктивом будете користуватися на вулиці, коли намагаєтесь наблизитись до об'єкту. Наприклад, проїжджаєте повз, я не знаю, там, лондонський Tower Bridge, да? Да, і в Києві ж їх аж два штуки. Ну, звісно, кожен так робить. От, відповідно, ви наблизили, і на вулиці буде вистачати вам світла. Да. І тепер другий нюанс. Про гібридний зум, да? Ми розповіли, так. Закрили тему. Я маю на увазі, питання було таке у мене. Ти в камерах більше розбираєшся, ніж я. Чи покриє ось ця щільність камер, і взагалі лінза і матриця, так? Чи покриє вона ось цей цифровий зум? Тобто просто сама роздільність картинки буде настільки гарна, що, в принципі, цифровий зум не розмажить картинку. Це ну, треба тестити. Ну, по тим характеристикам, що ти бачиш. Ось по модулю, по всьому іншому. Ти б не сказав. Я не можу сказати це, бо розмір матриці там дуже маленький у них у всіх. Тобто все-таки ми будемо бачити картинку, як в далекі 2005 роки, коли вже почали випускати більш-менш нормальні там зуми, все, що розмазувалось дуже щільно.
Давай ще про перед тим, як перейдемо на новини та рекламу, 25 секунд, ми встигнемо одну, в принципі, прочитати повідомлення на Viber. І Лариса пише. Появилось много устаревших айфонов в отличном состоянии. Может, новые не распроданы? Может ли сейчас купить себе БУ, если мне нужен надежный телефон в интернете? Мы обговорювали, Лариса, БУ-телефони. Ви можете зайти на офіційну сторінку Радіо НВ в Ютубі або в Саундклауді і послухати повтор цієї програми. А ми перериваємося на новини та рекламу. Тимур Філоненко та Максим Гребенник. Мікрочіп. На Радіо НВ. Тут, до речі, в Ютубі, де ви теж можете на прямій трансляції Радіо НВ, но ви завжди залишати свої коментарі. Анна Аса пише, точніше задає питання, як правильно називається той канал, який, на якому людина тестує durability смартфонів. Jerry Rigs Everything. Ви можете забити навіть російською чи українською мовами. Вам і навіть Google, попри, принципі... попри вимову англійську. Так, cashless. Так. Ну, у нас, до речі, дуже багато людей, які роблять нам зауваження з приводу наших англіцизмів, вже навіть не русизмів. Русизми ми боремося. Мікрочіп бореться з русизмами. А от англіцизми, так, у нас є трішечки проблеми, але... Камон. Ми з тобою так само баляндрасимо. Абсолютно вірно. 044-237-0353 та Viber 067-600-70-2057. Чи заважають вам маркетингові взагалі навики і маркетингові штуки, які використовують виробники смартфонів, вибирати ці самі смартфони? Тобто, чи не розбігаються у вас очі, коли, наприклад, перед вами лежить там новенький Samsung чи новенький Huawei? Вони, до речі, випускали нещодавно P30, вони випустили в кінці минулого року, наскільки я пам'ятаю. Ну, ось два Mate 30 вже був. Свіжі телефони. Два Galaxy і Mate. І як ви виберете між ними? Питання. Давай прочитаємо наш Viber. Михайло пише зі Львова. Перевірити просто. Скинути фотку на комп і подивитися розмір. А, це, напевно, він коментує, я розумію, як перевірити стократний оптичний зум на Samsung S20 Ultra. Перевірити просто. Скинути фотку на комп і подивитися розмір фото, а там можна ширину і довжину, і вуаля, евріка. Ну, в принципі, мені здається, це занадто легкий спосіб, і ну, не занадто він буде репрезентативний в цьому плані. Він не покаже, мені здається, чи працює з ним, чи ні. А перекидувати будемо дротом? Я вже не пам'ятаю. IP-портом. Англійською вони просто. О, май гад. Сорі. Анатолій Білан пише. Вже 1.5 роки користуюся LG V30+. Жодної реклами про нього не бачив. Смартфон більш ніж влаштовує. Навіть не знаю, що з новинок можна було б придбати замість нього. Ну, до речі, цей V30 – це той, V30+. В якому зверху так. Є виїмка. Типу, у нього, по суті, два дисплея. Один великий. А зверху невеличкий такий маленький, як додатково, в якому з'являється додаткова інформація там про повідомлення і тому подібне. Дуже зручна ідея, як на мене. Ну, це ж було їх таке вирішення елегантне у LG, як зробити щось замість чолки. Пам'ятаєш? Ще, пам'ятаєш, чолка ще була? Ми обговорювали чолки, які... Да, чи монобров? Ще досі є. Так. Ну, у деяких все менше її з'являється в телефонах. Ну, подивимося, як цьогоріч Apple що зробить. Алло, представтесь, будь ласка, звідки ви? Не звідки, з потойбічіч космосу. А Джек пише. Да, мішає, уже не перший раз замічаю, що надо перевести дихання, подавити желання купити немедленно, проштудувати інтернет, і восторг може змінитися повним розчаруванням. У мене, до речі, те ж саме відбувається. Тут не так треба робити. І коли ти починаєш читати всі ці форуми, я, наприклад, обираючи камеру, чи ти обираючи телефон, якщо тобі один не підійде, то, напевно, читаючи ті ж самі форуми, ти можеш знайти для себе поради якихось інших девайсів, от, які тобі можуть підійти, схожі за параметрами. Відповідно, на інші девайси починаєш читати, і, можливо,
інформація стане трошки світлішою, зеленішою. Розвивається критичне мислення, якого нам всім не вистачає. Ну, воно у всіх зараз має бути. Зараз така особливо ситуація, зараз, що нас постійно атакують, але вже не мікроби, а маркетингові мішура. І ми маємо протистояти своїм знанням і палким розумом. Олег пише, десятки і тим більше сотні мегапікселей на малюсенькій матриці – це чистий маркетинг. Ви просто упираєтесь в розрішення, розрішительну способність об'єктива, лучше із них обезпечують около 30 ліній на 300 ліній на міліметр. С маленькой матрицы в несколько миллиметров это будет, ну и троеточие. Сами посчитайте, сколько будет эффективным мегапиксель. В том числе и по этой причине в зеркалках применяются большие матрицы. Тобто я зрозумів, що... Це якраз таки тема, яку я зараз хотів розповісти, але дякую Олегу, так, Олегу, да, дякую, ви зробили це за по суті мою роботу. Може і програму я він... Що хотів... Олег, приходьте, да. Ні, насправді я дійсно дякую, тому що якраз таки це тема, яка мене завжди турбує. Люди, колись була така штука, велися на мегапіксель, була мегапіксельна війна. Коли презентували новий апарат, вони перше, що казали, дивіться, у нас 48-мегапіксельна камера, у нас 96-мегапіксельна піксельна камера, 128. І колись, це було, не знаю, мені здається, років 5-7 тому. І та навіть тоді, зараз було. Ми тоді, типу, прислухалися до цього, думаю, боже, 108-мегапіксельна камера, ну нічого собі, як же вона круто має знімати. Але стоп, давайте зараз пояснимо, в чому ситуація. Кількість піксель – це найменша одиниця, яка сприймає світло в, на матриці, так? Відповідно, на телефонах, ну, от, найменше там, можливо, 2 мегапікселя є, да? Це всього 2 цих... Мегапікселя, так. 2 пікселя всього. Тобто, 2 маленькі... Мега – це тисячі. Ні, мільйони, вибач, мільйони. От, значить, до чого я веду? Це 2 мільйони пікселів там, на цю матрицю. Якщо ми кажемо про 24 мегапікселів, це 24 мільйони. Але сама кількість пікселів не впливає на якість картинки так, як на неї впливає розмір цих пікселів і розмір загалом всієї матриці. Розмір матриці в телефоні, щоб ви зрозуміли, неймовірно маленький. 1,133 дюйми, 1,76 дюйми, тобто це неймовірно маленькі за розмірами матриці. І відповідно, якщо навіть накинути на них 200 мегапікселів, від того вони крутіше не стануть. А от коли з'явиться можливість ставити більше за розміром матриці, от тоді стане знімати... Чому ваша камера, якщо у вас є дзеркальна камера, вона взагалі неймовірно класно знімає, особливо в поганих умовах освітлення? Тому що в неї велика матриця стоїть, яка може сприймати так велику кількість світла. Так, навіть саме фізично, тому... в принципі, можна побачити, коли міняєш об'єктиви. От, тому якщо мені в телефоні зараз кажуть, що вони поставили 200-мегапіксельну камеру, вона все одно не буде достатньо мати світосили. Так, на це ще впливає розмір апертури, тобто наскільки відкривається дирка F1.7, 2.0, якщо ви F2.0, F2.2. Ми вже зараз подібне. Таку але, спеціалізовану термінологію. Це спеціалізовано, розумію. Але треба розуміти, що не, ми вже багато про це казали, я хочу до чого довести. Не варто чути слова «камера звір» на 100 мегапікселів і одразу казати «все треба брати, бо це супер». Бо за це один з ретейлерів, так, українських. Це якась маркетингова мішура, яку треба знімати з вух і дізнаватися, який там все ж таки розмір матриці, так, якщо він є, і дізнаватися, наприклад, наскільки в нього відкривається діафрагма. І тут же я що хочу сказати. Найчастіше в ситуації, коли 100-мегапіксельна камера, вона може знімати за якістю так само, як знімають камери на 12 мегапікселів. Чому? Тому що найчастіше 100-мегапіксельна камера просто об'єднується по 4 пікселі. Ця технологія називається бінінг. І завдяки цьому 4 пікселі видають, типу, більше світосили, ніж 1 піксель, але в менші за кількістю мегапікселів в камері. Зрозумів? Зрозумів. Але диви, в чому ще питання. Подробні ось такі характеристики компанії виставляють і публікують
вже після того, як вони випустили до продажів свої апарати. Це не так. Я заходив, наприклад, на той же сайт Samsung, у них є на першій титульній сторінці їх нові апарати. І якщо ти заходиш, хочеш собі обрати, перше, вони дають тобі оцю анімовану красиву серію слайдів, які показуються камера звір, цей дисплей скляний, я не знаю, там батарейка, яка тримає вічність і тому подібне. Розумієш? Не тримається вічність, а тримає вічність. Значить, і попри всі ці космічні характеристики, ти проходиш до самого низу і ти думаєш, вау, треба брати. А потім маленький такий напис, специфікація. Заходиш туди, а там все чітко пояснюється. Ну, я тобі можу сказати, що у Huawei такого нема. Вони виставляють тільки або це дуже сковано. Рідко дуже хто сховано. Доходить до цього, я, да, рідко хто доходить до цього дрібної напису специфікації і розкрається в них. Отак от. Давай ще почитаємо те, що нам прислали наші сьогоднішні слухачі. І почитаємо від Миколи Мінкіна. Ну і сравнення у вашого... це, напевно, це з іншої програми було. Рома пише. На мене реклама і маркетинг взагалі ніяк не діє. Виробники вже не знають, що придумати, щоб продавати свої девайси. 044-237-03-53 та Viber 067-670-2057. Дзвоніть. Я бачив, до речі, що дзвонили люди, пояснював, що там з мегапікселями і чому нас в цьому плані дуже обманюють. І закликаю їх ще раз перетелефонувати, оскільки нам цікава ваша взагалі думка про те, чи заважають вам маркетингові якісь оці прийоми при виборі гаджету або техніки, побутової техніки, неважливо взагалі, комп'ютера, можливо. До речі, комп'ютера. Razer компанія, моя в лапках найулюбленіша, вона так полюбляє маркетинги. Вона каже, що у них найгеймерські взагалі мишки, клавіатури і все інше, але потім виявляється, що це повне лайно, вибачте. Алло, добрий день, представтесь, будь ласка, звідки ви? Доброго дня, Андрій, місто Рівне. Мені, так, Андрію, дуже приємно вас чути, до речі, ще раз. Да, навзаєм. По правді кажучи, мені дуже сподобалась реклама фірми нових телефонів фірми Хуаньо, які рекламували лазер, який виїжджає з місця камери, ну і відповідно замість пилососа знищує сміття. Я думаю, так, в майбутньому буде виглядати огляд нових смартфонів. Тому що, ну, по правді кажучи, наразі вони можуть похвалитися, ну, так, як ви вже наводили приклади кількості збільшення. Да, я думаю, слідуючий рік це, можливо, будуть хвалитись кількості смайликів, які влазять там в певні програми, або там кількості шрифтів і так далі. Тобто ми виходимо в технічні певні обмеженості, і маркетингові ходи стосуються в першу чергу, ну, на мою точку зору, або сумісності пристроїв певних, або ж, скажімо так, програмного забезпечення і програмних ізюминок, які, можливо, користувачі, які, ну, не зовсім знають, скажімо так, що технічно вони були і раніше доступні. Я не хочу розшифровувати те, що ви вже, в принципі, розклали на молекули по пікселях і так далі, тому що досить змістовно це розповіли. Я лише згадую напівпрофесійну камеру з величезною, як то кажуть, матрицею, яку я купив там в 2004 році. І фактично от зараз, якщо я її порівняю там з суперкрутими смартфонами, то фактично вона один в один. Хоча тоді там це було 2 пікселя, грубо кажучи. 2 мегапікселя. Тому, ну, от, власне, така історія. Тому я цих, ну, напевно, п'ятирічку буду чекати лише комбінування, да, тобто ми будемо отримувати певні комбайни, які будуть називати смартфони. Ну, і певний дизайн, можливо, ромб, можливо, трапеція, ну, тобто в дизайнерів повинен бути все-таки якийсь поліс фантазії. Дякую, Андрію. До речі, Тарас нам написав на Viber, що реклама нервує, бо більшість з неї – це брехня. Ще один телефонний дзвінок. Алло, представтесь, будь ласка, звідки ви? Олександр, місто Вінниця. Вітаю вас. Алло.
Так, Олександре, бо кажіть, будь ласка. Да-да, стосовно телефону, я консерватор, до сих пір iPhone 8 користуюся, але я хотів розказати про маркетинговий хіт, на який я повівся восени, коли купував екшн-камеру. Можна виробника називати, чи не можна? Можете називати, ми ж не можемо від цього втекти. Так, я перебирав багато варіантів, все-таки побачив презентацію 8 GoPro і повівся саме на те, що її можна обвішати такими гаджетами, як Media Mode, Light Mode. А, да, мод, вона модульна стала. Класна модульна штука. Модульна система, да. Я на це повівся, насправді. Але я ці модулі міг придбати лише тиждень тому. Ага. Тобто модулі вийшли, я зрозумів. Але не випустила, розумієте? Показала. Це я якби... Море пройшло без модульної системи, лижі пройшли без модульної системи, ну ви розумієте. Так. Тобто я вас гарне життя, до речі. Я зібрав цей комплект, але я повівся. Я зрозумів вас. Це можна було і сьому придбати, і так само користуватися. Я зрозумів. Це як, до речі, було з модульним телефоном від Motorola робила, так? Так, Motorola. Угу. Коли пам'ятаєш, ми модульні телефони у них були, коли на задню частину телефону можна було приєднати, наприклад, модуль колонку. Камери, так, Hasselblad, так, там була колонка і так далі. Ну, знаєте, що я скажу вам, ну, останньому дозвонювачу? Походу час збирати на наступну подорож. Абсолютно вірно, якщо є можливість зараз купити модулювати GoPro. На жаль, залишилося часу мало, і який висновок хочеться зробити? Чому ми з Максимом взагалі взяли цю тему про маркетинг і як треба включати критичне мислення при виборі будь-чого? Треба бути не тільки токсичним, коли дивитесь всякі передачі зараз, але і навіть нашу. Ми так само іноді абсолютно єресь верземо. Буває. Але прислухайтесь, вмикайте мозок, спробуйте дізнаватися трошки глибше, бо те, що нам розповідають, не завжди є правдою. Так, і хай ситуація в Нових Санжарах, яка відбувалася напередодні, вам буде уроком. До зустрічі наступної п'ятниці. Бувайте. Радіо НВ.